Ці фотографії пошкодженого травмпункту висять як нагадування про черговий злочин російської армії проти цивільного населення, кажуть його працівники. Торік приліт в ніч проти 1 серпня унеможливив прийом людей в цьому приміщенні. Нині ж воно оновлене і працює 5 днів. Ірина Бахмут – одна з тих, хто цього дня отримує медичну допомогу в травмпункті. Каже, після того, як лікувала зламані зап'ястя і два пальці, набряк руки не стих, тому звернулась повторно. Досі ходжу на реабілітацію, масаж, ЛФК для руки, але не стухає ще досі. От я прийшла до лікаря знову на прийом порадитися. Він сказав, що треба пролікувати, ну, укол зробити так, щоб стухла трошечки рука. Також прийшов на прийом і миколаєвець Василь. Вчора повернувся додому і упав, неудачно упав на руку, і зараз виявилося, що це перелом. Як оказалось, врач сказав сюди, зараз будемо ставити гіпс. Після накладання гіпсу, каже чоловік, медик поставив термін лікування 5-6 тижнів. Щодня в травмпункті приймають в середньому 50 людей, говорить тимчасово виконуючий обов'язки завідуючого відділенням Костянтин Маханько. В момент, коли будівля була пошкоджена, постало питання, де працювати далі. Не перевели у третю міську лікарню, але такі думки були. А зробили нам всі умови для праці на першому поверсі у основному корпусі БСМП. Там був і приймальний кабінет, там і був і рентген-кабінет. Нині ж усе обладнання знову перенесли до оновленого травмпункту. Відновлення будівлі відбулось завдяки казахстанській підрядній організації BI Group. Вони достроїли майже одну четверть цього корпусу трьохповерхового. Вони навіть і всі комунікації відновили. За три місяці все зробилось. Штат працівників також зберігся, каже Маханько. Тут у нас операційне, тут ми виконуємо хірургічні обробки ран, відкритих переломів, робимо анестезії. Те, що для цього потрібно, це у нас безтінова лампа, панмет, стіл зі стерильним матеріалом, ну, операційний стіл. Рядом тут у нас є гіпсова, де ми робимо репозиції, імобілізація там, вправлених вивіхів, переломів. Після огляду за необхідності направляють людей у відділення хірургічної травматології. Травмпункт може приймати до 120 людей. На його відновлення партнери витратили майже 11 мільйонів гривень, розповідає начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Це єдиний травматологічний пункт в місті, який працює цілодобово. У 2022 році лікарня в цьому травмпункті прийняла більше 8,5 тисяч травмованих осіб. Якщо брати з того моменту, коли вона введена в експлуатацію, то там пройшло близько 56 тисяч звернень за медичною допомогою. Нагадаємо, з початку повномасштабної війни в Миколаєві російські війська пошкодили 16 комунальних лікарень з 21. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв.